Як викреслити твори з культури і для чого їх викреслювати? Якщо ти викреслюєш твори з культури, ти йдеш шляхом авторитарних режимів. Але ідея в тому, що ми не вшановуємо. Не потрібно називати вулиці і площі. Масив, скажімо, створений російською мовою, це частина російської культури. Не треба боротися за образ Булгакова. Треба боротися за образ Бажана. Ну от і все, це дуже просто. Тому що ці люди робили вибір. Ну і в кожній культурі так і є. Вітаємо на планеті людей. Сьогодні будемо говорити про єдність у контексті культури скасування, про репутацію та авторитет, про право на помилку. Мене звуть Володимир Біглов, наш гість сьогодні – український журналіст, політичний оглядач і письменник Віталій Портников. Привіт. Вітаю. Почнемо з того, якою, на твою думку, є найбільше репутаційне падіння в історії незалежної України? Я взагалі не дуже впевнений, що в Україні є якісь такі очевидні репутації, які можна отримати або втратити. Тому що справжні репутації існують тільки в суспільствах, де є консенсус навколо репутації. А консенсус навколо репутації пов'язаний з консенсусом навколо ідентичності. А українське суспільство ніколи не мало, я б такої і не має до сьогоднішнього дня, якоїсь усталеної ідентичності. Я роками говорю, що у нас є змагання, по суті, 2,5 ідентичності, коли люди, які притримуються класичної української ідентичності, державницької, існують поруч з людьми, які сприймають Україну як частину російського світу, і між ними знаходиться більшість населення, які взагалі себе ніяк не ідентифікують, і у яких, як правило, ніяких репутацій, в принципі, не виникає. І тому, скажімо, якщо ти маєш репутацію цієї частини суспільства, умовно кажучи, україноцентричного, ти можеш абсолютно спокійно стати героєм потім у цих інших двох групах. І навпаки. І ніхто в протилежній групі навіть не помітить, що ти втратив ідентичність у цієї частини населення, яка дотримувалася якихось до тебе особливих зауважень в той час, коли ти був її героєм. Українці тут не поодинокі. Є суспільства, в яких, в принципі, є спільна, якщо завгодно, національно-державна ідентичність, але політичні ідентичності настільки розходяться, що, в принципі, там неможливо бути героєм для цієї чи іншої групи водночас. Польща. Дві Польщі, про які писала Марія Конопницька. Але чи не робить це Польщу сильною? Не робить Польщу сильною, ні. Після вбивства президента Габріеля Нарутовича. І так Польща вже 120 років існує в такому стані і нічого не змінюється. Я не бачу ніякої сили в польському суспільстві у зв'язку з тим, що змагання цих двох Польщ продовжується десятиріччями і послаблює Польщу, а не посилює. Але, знову-таки, якщо ти герой для однієї Польщі, ти ніколи не будеш героєм для іншої. Для львів'ян якимось моральним авторитетом може бути Андрій Шептицький чи Любомир Гузар. Для одеситів невідомо не тільки те, хто ці люди, але навіть вони не знають, що існують греко-католики. Я маю на увазі не всі одесити, я маю на увазі одесити, які там живуть поза ідентичністю. От я тебе тут переб'ю, тому що ти говориш про там дві Польщі. Окей, в нас був мем про два Львова, теж спрацьовує, але візьмімо зараз дві Америки: Америка Трампа, Америка Байдена, умовно кажучи. Але при цьому всьому, мені здається, американці свідомі своєї ідентичності. Можливо, вона часом і поляки свідомі своєї ідентичності. Тож але і українці? Ну, правильно, просто у нас ще це ще більш глибокий розкол, тому що там розкол відбувається на одному рівні, у нас він просто доходить набагато глибше. Я просто кажу про те, що навіть якщо ми отримаємо спільну, я б сказав, національну державну ідентичність, ми її майже отримали 2019 року, коли вся Україна проголосувала в єдиному пориві за Володимира Зеленського. Це не означає, що навіть для цих груп населення будуть спільні авторитети. Треба пошукати уявлення того, що таке спільний авторитет. Я тобі скажу, в чому проблема для українців, яка поділяє їх з поляками. Швидше за все, у всіх поляків, і тих, які за Валенсу, і тих, які за Качинського, і тих, які навіть, умовно кажучи, там за Бальцеровича, є Адам Міцкевич.
А українців важко сказати, тому Тарас що Григорович. ну, але люди, які російськомовні, які взагалі не читають української мови, вони просто можуть цього не помічати чи вважати якимось національним поетом. У них таким героєм виступав всі ці роки Пушкін. А зараз у них може не бути героїв, вони можуть його шукати, тому що українська мова для них не є цінністю, і тому Тарас Шевченко для них є дуже умовним авторитетом. Тобто вони навіть можуть вважати його за авторитет, але вони його ніколи не читали. Ну, от Це у мене проблема. тут для тебе буде запитання тоді, бо ми зараз маємо ситуацію, коли населення міст перемішується через внутрішньо переміщених осіб, які шукають нову домівку. Маємо ситуацію, коли люди перезнайомлюються між собою в одних окопах і представляють різні там мікрокультури, різні регіони. І тому можемо сказати напевно, що українська ідентичність, а відтак і в майбутньому репутація, вона все-таки народжується, вона все-таки формується. Я би тут хотів, щоб ми перейшли від ідентичності українця як особистості до ідентичності і репутації України. Якою вона, на твою думку, є сьогодні, і що за ці десятиліття працювало на неї в світовому контексті, а що спрацьовувало проти неї? Ну, зараз це дуже важко сказати. Знову-таки, ми знаходимося під час війни. Розуміти, що відбудеться після війни, досить важко, тому що Україна сприймається переважною більшістю людей за її кордонами як нація у війні, як страждаюча нація. Як ця нація буде сприйматися після того, як війна закінчиться, ніхто не знає, тому що ми не знаємо, як вона закінчиться. Ми знаходимося у самому процесі. Ми навіть не можемо відповісти на найголовніше питання. А взагалі, українці залишаться як державоутворююча нація, чи будуть просто якимось народом у вигнанні? Чи не є ми свідками закінчення територіальної історії українського народу? Я сподіваюся, що ні. Але ж знову-таки є питання моїх сподівань. Є навіть питання моїх прогнозів. У мене зараз немає усвідомлення того, що Росія здатна окупувати всю територію України і таким чином поставити крапку на українській державності і на українському національному розвитку на автохтонній українській території як такому. Але я не знаю, наскільки цей прогноз відповідатиме дійсності. Я не знаю, що відбудеться. І тому сприймати зараз реальність ось так. От Україну сприймають так чи інакше. Україну почали взагалі сприймати якийсь самостійний чинник у світі, насправді, тільки після 2022 року. До цього часу для переважної більшості людей це була просто збунтована околиця Російської держави, Російської імперії. Ну, і всі вважали, що вона має право на бунт, але ніхто не вважав її самостійним чинником. Ну, щось там відбувається. Приблизно так могли б сприймати умовно якийсь російський регіон. Українці ж говорять, Сибір може відійти від Росії, у них регіональна свідомість. Ну, от уявимо собі, що Сибір завтра взяла і проголосила незалежність. Як будуть сприймати цих сибіряків українці? Як збунтовану околицю Російської держави. І будуть дуже радіти, що вона збунтувала і послабила Російську державу. Але сибіряків як щось окреме українці не будуть сприймати. Вони просто будуть вважати, що вони використали політичний момент. Отак більшість людей сприймала українців. Я пам'ятаю дуже добре, як люди навіть в близьких до України частинах Європи, в Австрії, частиною якої українські землі були сторіччями, говорили, а що, у вас якась інша мова, відмінна від російської, і для них це було відкриттям. Ну, тобто, фактично, після 2022 року більше людей почало розбиратися з тим, чим Україна відрізняється від Росії. Тут треба сказати, що Москва дуже добре попрацювала з часів навіть до Карамзіна, я вже не кажу після. Створення ось цього міфу про те, що Україна, Росія і Білорусь – це щось єдине ціле, воно продовжується навіть до сьогоднішнього дня. Ми от сьогодні з колегою якраз говорили про те, що навіть у написанні імен це продовжується. Ми продовжуємо говорити Володимир Путін, але Владимир Тимошевич. Олександр Лукашенко, але Олександр Квасневський. А чому білоруське ім'я має перекладатися українською мовою? З якого такого переляку? А тільки тому, що три єдиний народ? Русські – це великороси, малороси і білоруси. І ось ця ідея триєдиного народу досі зберігається в українській мові. Ніякі зміни у правописі її не подолали. Ми продовжуємо змінювати російські імена на українські. Але з іншого боку починаємо говорити Владимир Путін. Ну, це частіше лунає, так? Частіше, ніж було, але у нас досі немає навіть цієї мовної норми.
Ну, хоча мені здається абсолютно очевидно, що Маяковський Владимир, а Єсенін Сергій. Ну це ж за великим рахунком це ще й літературні бренди. Ми ці літературні бренди перекладаємо українською мовою. Ну, очевидно, що Гумильов не Микола. І що Короткевич не Володимир. Повертаючись до 22-го року, на твою думку, ну ти ж спілкуєшся з різними медіа з різних країн. Як зараз сприймають і що працює на нашу репутацію? Зараз, я думаю, що це знову-таки головне – це сприйняття України у війні і невизначеність. Тому немає того, що хтось поспішає. Тому що медіа теж думають, що куди поспішати, подивимося, як воно буде константою. Щоб не запобігти вперед історії, вперед самих українців, тому що ніхто досі не розуміє, а яке остаточне рішення щодо свого майбутнього ухвалять українці під тиском Росії. Це теж хороше питання. Уявіть собі навіть якогось великого журналіста-симпатизанта України, який погуляв по вулицях Києва і Львова у серпні 22-го року чи у серпні 24-го. Він почув більше російської мови у 24-му, ніж у 22-му. Це могло його, звичайно, насторожити. І він задався питанням, ну, може, треба дати їм час, можливість визначитися, хто вони є і заради чого вони реально воюють. Заради території, умовно кажучи, яку вони не можуть повернути, чи заради майбутнього, якого у них може і не бути, тому що для них цивілізаційне майбутнє не визначене. Репутація України як держави залежить від нас самих. Звичайно, нам дуже приємно думати, що ви авангард історії, що ми єдина країна, яка бореться з Росією в той час, як всі інші не борються. І це свята правда. Тому що я вважаю, що ми єдина країна, яка сьогодні реальною зброєю в руках бореться за збереження міжнародного права. Я тому весь час кажу, що нам нема за що дякувати американцям чи європейцям, що всі ці розмови про подякування виглядають дико з тієї простої причини, що насправді в збереженні норм міжнародного права американці і європейці мають бути зацікавлені не менше, а то й більше, ніж ми самі. Зрештою, це американці звільняли Кувейт від Саддама Хусейна у міжнародній коаліції, щоб запобігти порушенню міжнародного права, а не ми звільняли. Але тут є певна різниця. Американці самі пішли на війну, щоб звільнити Кувейт. А ми боремося у Росію тільки тому, що Росія на нас напала. І щоб Росія на нас не напала, більшість нашого населення досі було проти євроатлантичної інтеграції, а велика частина людей не розуміла, яка європейська інтеграція нам тут потрібна. В цьому плані Україна не зробила вибір, вона просто реагує на вибір Росії. І ось це дуже важливий момент. Коли ми перестанемо бути реактивною нацією, це теж відкрите питання. Ну, реакції бувають трьох типів, так? Завмри, бийся і біжи. І мені здається, що дуже багато про ідентичність, репутацію України говорить те, що ми обрали оце бийся. І це... А чи був вибір? Ну, але все-таки обрали бийся. Не біжи і не завмри. Не прийми ситуацію нападника. Ми говоримо про культуру скасування, яка зараз дуже популярна в глобальному контексті. І в мене питання, ми особливо в 22-му році, але і зараз ми вийшли на таке плато, ми намагалися скасувати Росію. Так, ми працювали з музеями, де нагадували, що художники і митці є українцями. Ми пояснювали, що таке Україна і чому Україна не Росія, згадуючи класика. Але мені здається, що так нам і не вдалося скасувати Росію. Чому? Я з самого початку весь час сказав, що нам потрібно не думати про російську культуру, а думати про українську. Тому що завжди для мене було питання, ну добре, ви винесли цю картину з якоїсь художньої галереї. Чи добилися того, що та чи інша опера не буде в репертуарі? А якою оперою ви її зможете замістити? Коли навіть в самій Україні в першому періоді, коли у нас з репертуару зникали опери російських композиторів, ми їх заміщали композиторами західними, а не українськими. Ось тільки зараз ми бачимо, як повертаються до репертуару українські опери, чи з'являються українські опери і балети. І я весь час наполягав на тому, що наше головне завдання – це пропагувати українське, яке має не заміщати російське, а бути поруч з іншими творами світової культури, щоб ми продемонстрували свою культурну особистість
З тієї простої причини, що росіяни упродовж 10-річ намагалися продемонструвати, я б сказав, ось таку заглибленість української культури в сільський контекст. Ну, побутовість. Багато хто, до речі, зараз досі це обстоює, коли я написав, що, в принципі, кухня – це важливо, але це зведення культури до кухні, це якраз намагання пояснити, що ідентичність на побутовому рівні виключно базується. Мені б стали дорікати, ні, ви не розумієте важливість кулінарії. Я розумію важливість кулінарії. Але коли ми говоримо, що вся культура народу складається з борща чи хачапурі, ми таким чином кажемо, а є і інший народ. Який борщ, може, погано готує, але у нього є Рахманінов, Достоєвський, Толстой. Просто нема часу готувати, коли ти займаєшся великими культурними надбаннями. Ти в космос літаєш, а вони борщ готують. Смачний. Смачний. Але ми в космосі скоро будемо ще там щось таке велике наукове створювати. І вона, мовно кажучи, нам не до цих всіх витребеньок. І тому в себе будемо робити там декади кухонь народів Радянського Союзу, щоб смачно поїсти. Щоб наші вчені, артисти, письменники, Державці. державотворці смачно поїли. Знаєш, як називається головний ресторан Москви, який знаходиться навпроти Державної думи Ніколи не був в Москві. Федерації, і де можуть прийти пообідати депутати Державної думи чи міністри, бо він знаходиться між Кремлем і будинком Державної думи в охотному ряду. Страна, якої нет. Це з чого така назва? Це з Радянського Союзу. Країна, якої немає. Ну, її ж немає. Ага. Господи, як креативно. І там кухні народів Радянського Союзу. Українська, грузинська, узбецька, прекрасно, поїжте вареники з вишнями, хачапурі, плов, будь ласка. Страна нет, а кухня є. І ось це вам і потрібно знати. А потім ви повертаєтеся до своїх чудових офісів керувати великою імперією після смачної порції вареників з вишнями. Так от, я завжди вважав з дитинства, що в українській культурі цивілізації як такий є чимало людей, якими можна пишатися на рівно як на рівні з французькими чи російськими. До речі, це навіть не потрібно було кудись далеко ходити, це потрібно було просто переосмислювати. Я, скажімо, листівки збирав. Ти знаєш, що збирав листівки? Не знаю. Ну от, в мене були такі набори українські композитори, українські радянські композитори. Там були саме українські композитори, я цим цікавився. От там Леонтович, ось Ревуцький, ось Людкевич, ось Лятошинський. Я це знав. Барвінського не було. Барвінського не було, звичайно. Ну, я ж маю на увазі навіть те, що Радянський Союз допускав. Ось література там була. Стефаник писав не про село, умовно кажучи, а писав про в нього були цивілізаційні новели. Чи Яцьків. Це ж все було Агатангел Кримський. Я кажу навіть про дозволені речі. То ясно, що велика частина української культури була абсолютно закритою. Але навіть в тому, що було абсолютно очевидно, що воно дорівнюється будь-якій іншій європейській культурі. Що звичайна європейська культура, як польська, як чеська, як італійська. Бо так і було, насправді. І так і є. А росіяни намагалися завжди пояснити, в них була чітка ідея, яка продовжувала існувати і в пострадянський час. У мене там був колега на Радіо Свобода, перекладач російською мовою, там, вірменської і азербайджанської поезії. То він мені завжди казав, ну, слухайте, що українська поезія? Ну, вона така, значить, дуже така от пейзанська. Він, причому, не знав української мови, не знав вірменської, не знав грузинської, не знав азербайджанської. Як він перекладав? З цього підрядник. Просто був підрядник, можна з нього перекласти. Так люди, так радянські перекладачі працювали. Думаю, що Анна Ахматова знала всі мови, з яких вона перекладала, чи Борис Пастернак? Ні, вони із європейської мови знали, але коли вони підробляли перекладами з мов народів Радянського Союзу, вони перекладали з підрядника, і більшість навіть не цікавилися тим, з чого вони перекладаються. Але вони, ці люди, були всі впевнені, що от руська поезія велика, а оце от таке все. Те, що можна з барського плеча перекласти. Так що це теж для мене був такий момент, і я вважав, що цей момент треба долати. Я завжди цікавився саме українською класичною музикою. Я формувався в такому середовищі. Моя
родичка Лілія Лобанова була примою Київської опери. Оскільки ми досить довгий час були сусідами по будинку, я виріс в атмосфері, ще моїх спогадів про Київську оперу. В її такий, я б сказав, золотий період. Я бачив ці фотографії, я бачив ці українські опери. Так, це були радянські опери. А вона в них співала. Я знав, що вона співала не тільки в операх там російських чи західних композиторів, але й багатьох українських. Якогось там Богдані Хмельницькому виконувала там головну партію. І для мене було очевидно, що це культура, це ж не просто там народна пісня. Я не маю нічого проти, як ти розумієш. Просто коли це зводиться виключно до цього. От, і таке інше, і таке інше. Я в тебе тут запитаюся. Ми згадували вже руською поезією і згадаємо про Пушкіна і оцю безконечну історію, яка триває в різних містах, зокрема в Одесі, де відбувається процес декомунізації, як і по всій Україні. А і Пушкін не був комуністом. Він був камер-юнкером. Деімперіалізації, дерусифікації, де все погане. Питання. Досить часто, особливо в соціальних мережах, в дискусіях, деякі люди, які не схильні відчувати різницю, називають це культурою скасування. Мовляв, скасовуємо Пушкіна, а з ним і значну частину одеської ідентичності тощо. Як ти можеш назвати засадничу різницю між культурою скасування і, скажімо, декомунізацією? Я вважаю, що Пушкін був використаний російською державою не відразу, з 1937 року. Це треба теж розуміти. Угу. Радянський Союз почав використовувати Пушкіна з 1937 року, щоб закрити оцією декорацією репресії Сталіна. Це просто поставили Пушкіна, щоб люди не думали, що вони живуть в ситуації тотального знищення. Як культурний маркер. Ми могли абсолютно спокійно ставитися до Пушкіна, це питання не в Пушкіна, з поваги до Росії. Виникає питання, за що нам зараз Росію поважати. Може доснутися? Перший Іскандер відповість на це питання. Так, що Пушкін може займати своє місце в історії літератури, але не на площах українських міст. Це не проблема Пушкіна, а його біда, що країна, для якої він працював, і вважав, що всі народи цієї країни будуть його шанувати, і цього культурного простору почала ракетами по цьому простору бити. Він же, напевно, не на це сподівався, якщо йому сказали: ой, ви знаєте пана Олександра? А насправді оцей там фіни, нині дикий тунгус, ми їх всіх знищимо, що вони нас любили. І не просто так, як зараз, там, мовно кажучи, багнетами. Ми просто там є така зброя, що можна всіх відразу знищити. І вони вас відразу полюблять. Він був би здивований, напевно. Ну, до певної міри. От, але це треба розуміти. Це один момент. Інший момент. Я думаю, що в питанні там, з Пушкіним чи не з Пушкіним багатьма українцями ще мотив образи керує. Тому що вони вважали цю літературу, культуру взагалі своєю, а вона на них з ракетами. Оскільки в мене немає ніякої образи, в мене немає ніяких почуттів до Пушкіна, то я доставлюся до цього абсолютно холоднокровно. Мене нічого не тьохкало, коли я бачив пам'ятник Пушкіну в Києві, і нічого не тьохкає, коли я бачу його відсутність. А чому комусь тьохкає? Тому що це рідне. Ну, от в мене тьохкає, коли я бачу пам'ятник Шолохам Алейхема в Києві, чи вулицю Шолома Алейхема у Львові. Я цьому радію. Тому що це ознака моєї власної культурної присутності, розумієш? Але неможливо одночасно дивитися в очі Шолома Алейхему і дивитися в очі Пушкіну. Навіть якщо для самого Шолома Алейхема Пушкін міг би бути якимсь культурним авторитетом. Але це теж відбувалося в рамках якогось культурного простору. Не забувай дуже просту річ, що вся ця культура російська, про яку ми говоримо, вона за винятком кількох своїх там оцих, я б сказав, айсбергів, вона вторинна. Ми весь час наводимо приклад, коли там говоримо про Путіна, казки про рибалку і стару, і не можемо, здається ж, обійтися без Пушкіна, правда? Ну як, якщо це такий прекрасний образ, а куди нам діти Пушкіна? Але ж це казка братів Грим. Пушкін її просто переповів, як він багато що переповідав в своїй творчості. Як і багато інших російських письменників. Ну, звісно, тому що вони точно знали, що вони роблять. Так, отак це було весь час. Так ця франкомовна публіка, вони читали романи французькою мовою. І потім переповідали їх для мужиків. Ну, це нормально.
Але виникає питання, чому нам це потрібно, коли ми маємо вже, умовно кажучи, доступ до першоджерел? Пушкін був після Байрона. Я завжди захоплювався з дитинства, і це моя внутрішня, якщо хочеш, музика, російськими поетами срібного сторіччя. Це камін-аут. От. Для мене це дуже було важливо все це читати, тому що це, знаєш, це не віталося. Але згодом, коли я вже був більш-менш дорослою людиною, і коли я вже перечитав там Мандельштама, Цвітаєву, там Ахматову, мені в руки потрапив Рільке. І я був спантеличений. Чого? Тому що я зрозумів, що все, що я читаю, це вторинна поезія. Що першоджерелом був Рільке. І Рільке мені набагато ближче виявився, ніж російські поети. Внутрішнього це осягнення. З того часу я більше цього не читав. Я не можу сказати, що я пам'ятаю свої підліткові враження, але як доросла людина, я розумію, що мені подобався Рільке. І те, як вони намагалися, вони світили вже оцим віддзеркаленням. Ну, і коли ти збільшуєш горизонт, це теж багато що бачиш, коли ти не одномовна людина. Розумієш? В моєму там політичному устрої з дитинства російська поезія не відповідала. Тому що вона завжди була або імперська, або відсторонена від реальності, або заснована на гаслах. Для того, щоб знайти якісь політичні чи це так про Росію, насправді. громадські речі, потрібна була спеціальна книжка. Була така спеціальна книжка, я її нещодавно знайшов з бібліотеці свого батька і забрав собі, щоб згадати це. Вона називалася «Вольна російська поезія». Ось вони зібрали в одну книжку всі ті вірші, які були антиімперськими. Їх вистачило рівно на один том. Як ти розумієш, в Радянському Союзі вже важче було знайти, тому що Російська імперія хоча б дозволяла таке писати і навіть на каторгах. А в Радянському Союзі за це просто розстрілювали. Як, до речі, за вірш проти Сталіна Мандельштама зрештою заарештували і знищили. Але в українській поезії це було набагато більш виражено. Ну от є Франко, який не за допомогою гасел висловлював те, що мені було близько. Грабовський. Я завжди пам'ятаю оці рядки Грабовського, які я вчився в школі. З ума не йдуть знедолені народи, їм я віддав усі чуття мої. Це ж поетична програма, яка може для юнака бути зрозумілою. І причому я знову таки нагадую, Грабовський міг надрукувати це тільки тут, у Львові. Він був у Сибіру і друкував це у Львові. Тому що в Російській імперії такі рядки не можна було надрукувати. Все, що ми маємо від Грабовського, це надруковано на чужині, фактично. Це ж він був підданим Російської імперії, а друкувався на Австро-Угорщині. Щастя, що тут була вільна від переслідувань українська культура. Ну і от, і саме тому мені з дитинства, з точки зору мого внутрішнього сприйняття світу, сама українська поезія, от як явище, була ближчою за російську, а потім стала близькою польська, коли я оволодів польською мовою достатньо, щоб зрозуміти поетів. Я перекладав в дитинстві сербських і хорватських поетів. Вони були мені ближче, мені цікаво було їх перекладати для себе, робити такі експерименти. Але якщо у людини звужений культурний інтерес до російської мови, їй все, що в російській мові, здається першорядним. І вона переоцінює власну культуру і власний розвиток. Колись моя колега Кристина Корча-Бредліх написала в одній з своїх книжок, що радянська інтелігенція, я думаю, маючи на увазі московську і пітерську, вона думала, що вона має доступ до західної культури і що вона щось оцінює. А насправді вона мала доступ тільки до того, що їй дозволили. От найкраща ситуація, до речі, була навіть з якимись світовими надбаннями. Західний кінематограф, який цензурувався, який частину фільмів показували, частину фільмів не показували, в цих фільмах щось вирізали важливе. Тому вони думали, що вони знають італійський неореалізм, а вони не знали італійського неореалізму. Вони бачили якихось режисерів, якихось не бачили. Вони якісь книжки читали, яких книжки не читали. Вони якісь картини. Ти знаєш, яке в мене було потрясіння величезне?
Одне з найбільших в моєму житті. Я ніколи не розумів. А я вже в школі був в Ермітажі і бачив Пікассо. Чому Пікассо великий художник? Ну, от я дивився на Пікассо в Ермітажі і абсолютно не розумів, що вони голову мені морочать. Це не дуже цікаво. Потім, коли я почав виїжджати. Мені цікаво просто, що було в Ермітажі. Ну, там велика колекція Пікассо, вони придбали Пікассо, там є багато його картин. До речі, свого часу вони виставку з Парижу Пікассо показували, і я потім бачив цю виставку, коли музей Пікассо в Парижі реставрувався, і ці картини мандрували по світу. Я знову бачив всього цього Пікассо в Ермітажі, все одно не розумів, що він великий художник. Я відвідав всі виставки і музеї Пікассо в Європі. Весь час шукаючи відповіді на питання, в чому справа, і потім подумав, що, можливо, там в Радянському Союзі вирішили сказати, що Пікассо великий художник. Просто тому, що він мав міжнародну цю сталінську премію миру, йому потрібен був якийсь такий сучасний художник, який буде оголошений великим. І тут одного разу я зайшов в метрополітен музею в Нью-Йорку і зайшов в зал Пікассо. Господи, мене обманювали всі роки мого життя. Який великий художник. Він просто геній. Просто треба знати, де що дивитися. І, звичайно, всі ці мистецтвознавці, які говорили, що Пікассо великий художник, вони, на відміну від мене, бачили ці картини. Вони брали сукупність творчості. А я бачив тільки європейську частину. І так з багатьма речами. І тепер уяви собі, що навіть відвідуючи музей Пікассо в Антібі чи в музей Пікассо в Парижі, ти не можеш скласти собі повноцінне враження про великого живописця. А тепер уяви собі, що ти просто бачиш те, що тобі дозволили бачити в Москві чи Петербурзі. Ти взагалі не розумієш, що таке світовий живопис і як розвивається цивілізація. Ти не розумієш, як розвивається наука. Ти взагалі нічого не розумієш. Колись я був на виставці в музеї архітектури московському, присвяченій Іофану. Знаєш, що таке Іофан? Ну, це великий радянський архітектор, який побудував всі ці сталінські висотки. І нашу в Києві висотку побудував. І Варшавський хмарочос побудував. Це все Іофан. Але Іофан знаменитий не цим. А тим, що побудував всі ці жахливі хрущовки, якими усіяні радянські міста. Такий багатогранний чоловік. Так, і я не витримав і запитав у цієї екскурсоводки. А як вийшло, що людина, яка побудувала, ну, в принципі, цікаві будинки, які стали символами Москви, Києва, хай радянськими, хай сталінськими, але в цьому є індивідуальність. Вона побудувала такий жах, в якому люди живуть. Як можна було таке будувати? Вже можна якось інакше будувати. Аж лише в Вільнюсі архітектори побудували ці нові будинки абсолютно інакше і отримали навіть Ленінську премію. В Східному Берліні. Так, що таке? І вона сказала, ну ви що, не розумієте, справді? Він ще їздив, коли будував висотки. Він там в 30-ті роки ще був в Америці. Він бачив будинки, бачив це, спілкувався із архітекторами. А потім їх перестали після війни випускати. Він втратив зв'язок з світовим процесом. І от, коли людина не розвивається, то вона таке і будує. А литовські архітектори, які робили в Вільнюсі всі ці знамениті масиви, вони ще пам'ятали, що було в 40-ві роки. Вони просто довше мали зв'язок з сучасністю. От і вся відповідь. І тому мені завжди було цікаво. Я дивився на радянських акторів в 70-ті, ще 80-ті роки, в роки свого дитинства. Мстиво. Чому? Тому що я думав, це актори, яких навчають у свою чергу майстри, які ще пам'ятають імператорський театр, який в свою чергу їздив на гастролі там в Париж, Берлін, і які взагалі там їздили по світу. Це були франкомовні, німецькомовні люди, які читали романи в оригіналі, а не виключно Толстого і Достоєвського. Сам Чехов читав якісь там іноземні п'єси, і взагалі це була вільна, більш-менш культурна середовище. І ці люди, які їх вчать, вони виховані цими людьми. Але вони от помирають. А цікаво, а кого виховують ці актори і режисери, які нічого ніде не бачили? І от після цього в Росії з усіх кранів полилося гімно. Тому що так не може інакше бути. Просто втрачається зв'язок генерацій. Ми подолали це, тому що у нас викрилося вікно на світ. І бачиш, нас стало цікаво. Наша культура почала вбирати і віддавати. А росіяни зовсім перетворилися на якихось ходячих монстрів з минулого. Які пишаються виключно тим, що було створено в 40-ві, 50-ті, 60-ті роки нащадками тих, кого вони не добили у 20-ті. Все.
Ну, це те, про що говорить Тімоті Снайдер, про цивілізацію майбутнього, коли ми рухаємось вперед, намагаючись створювати проекти цього майбутнього, і про цивілізацію минулого, тобто вічності, коли ми постійно дивимося назад і захоплюємось тим, що було колись. Але ти кажеш, давай повернемося до цього моменту зрільки, коли ми справді розуміємо справжній живий зв'язок. Ти кажеш, що українські поети-письменники були для тебе ближчими і, я не знаю, ріднішими. Я зараз читаю розкішну книгу, це інформація на правах реклами. Олександр Мехет, молодий український письменник, спілкувався зі своїм батьком, літературознавцем Павлом Мехедом, про українських письменників та письменниць. А вони, власне, записали такий нонфікшн. Книга називається «Живі. Зрозуміти українську літературу». І вони говорять про них не лише як про живих, які написали класні тексти, окрім хрестоматійних шкільних, але також про живих, які мають свої не тільки здобутки, але вади і помилки. Умовний Багряний був жахливим батьком, Коцюбинський вів подвійне життя і в мовному контексті, і в контексті жінок, яких він кохав, і зрештою в тому, що він писав і як він насправді діяв у житті. І мені ця книга цим і подобається, тому що вона оцих всіх наших Коцюбинських знімає з п'єдесталу і ставить поряд зі мною. Я так можу порівнятися трошки і зрозуміти, можливо, щось більше про... Не думаю, що поряд з тобою. Так, якщо ти був би таким би божевільним, як вони, ти б писав би більш цікаві речі. Ти ж розумієш, для того, щоб робити якісні речі, треба бути божевільним. Нормальна людина нічого не зробить. В тому хаосі, в якому ми живемо, збожеволіти ще більше – це не така складна справа. У мене питання про... Я бажаю творчих успіхів. Спасибі велике. Вам теж, пане Віталію. Питання таке. Сьогодні ми теж схильні багатьох наших живих підносити на п'єдестал. Чим загрожує оця наша п'єдестальність? Дивлення на лідерів вгору, а не вперед. Ну, по-перше, я хочу сказати, що я не думаю, що я дивився на українських письменників як на рідних, бо це було б неправда. Я дивився на них як людей, які на цій землі, як на своїх. Це правда. Рідними для мене все одно були єврейські письменники. І залишаються. Я це просто відчуваю. Це ж не питання того, що я відчуваю, чого я не відчуваю. Але це ще є, до речі, магія мови. От як колись Райх Раницький, великий німецький критик літературний, який був польським євреєм, він казав, що його вітчизна – це німецька література. Я не можу сказати, що українська література це моя вітчизна, але коли я читаю українською мовою, українську поезію, українську літературу, я відчуваю піднесення. Це ж хімія, це як кохання, це не можна пояснити. І я завжди думаю, як це сказано, яка мова. А от, умовно кажучи, російською так не скажеш, такої музики не буде. Такою музикою може бути італійська, але це не моя мова дитинства. Я не відчуваю такого. Напевно, я міг би відчути іврит, але це не моя мова, яку я знаю, чи їдиш. Тому всі ці досягнення літератури на івриті їдиш, я сприймаю у перекладі. І це я свідомо розумію, що я можу зрозуміти тільки ідею, але не відчуваю музику. А в слові це має величезне значення. Тому для мене українська література з дитинства викликає таке захоплення. Тому що я завжди думаю, звичайно, для того, щоб бути російським поетом чи німецьким, треба стільки здолати. А тут написав рядок, і вже ти великий поет, бо сама музика мови тебе вивозить, якщо ти не геній. Не кожна мова дає людині такі можливості. Але я ніколи не вважав, що людина, яка є представником культури, має бути бездоганною, навпаки. Мені тому і не цікаві ці аргументи, які говорять про російську культуру. Бачите, вона виховала вбивць. Та ні, навпаки. Яким є суспільство, таким є культура. Ми маємо російська культура віддзеркалює російське суспільство. Тим вона і цікава, тому що вона у багатьох моментах це культура морального збочення. До речі, культура морального збочення – це прекрасна назва дисертації про Достоєвського. Можна сказати, що вбивці створили російську культуру, а не вона виховала вбивць. Ну, звісно. Так завжди буває. Тому вважати, що культура – це Тора, це теж величезна помилка. Не кажучи вже про те, що у Торі багато сцен, які ми хотіли б забути. Так що в цьому розумінні я думаю, що звичайна історія про будь-яку культуру, про будь-яку літературу – це історія про конкретних людей, які не є святими. Всі. І вони і не мають бути святими, тому що нам має бути цікавий текст. Результат – текст, музика,
пісня, ми маємо давати оцінку. Тому я завжди розрізнюю, намагаюся пояснити, зрозуміти, все, що створено українською культурою, це ваше. Причому людина може бути агентом КГБ. Писати доноси, але якщо вона написала великі вірші, ви маєте ці вірші читати. І розуміючи, хто ця людина. Іцек Фефер, видатний єврейський поет, який був агентом держбезпеки і був спеціально інфікований в антифашистський комітет єврейської громадськості. Для того, щоб стежити за іншими єврейськими поетами. Він був розстріляний разом із ним. Але він залишається видатним майстром культури на ідиш. Питання ж не в його агентурній діяльності. Питання в тому, які його вірші дійсно змінюють, якщо хочеш, єврейську душу. Те ж саме стосується українських поетів і письменників. Одна справа, якщо ти графоман, який працюєш на КГБ, інша справа, якщо ти великий поет чи художник, от Глущенко, так? Був просто радянським розвідником, але в нього прекрасні картини. Це частина історії українського живопису. живопису. Як ми можемо про це думати в контексті культури скасування? Так? Твір живе окремо від його автора? Звичайно. Вам не може бути у вулиці Юрія Смоліча. От в чому фокус. Ми весь час думаємо, що культурне надбання – це привід для вшанування. Норвежці не вшановують Кнута Гамсуна. Ти взагалі, коли приїжджаєш в Норвегію, ти розумієш, що це велика проблема для норвезького народу. Хто це? Кнут Гамсун? Володя, як же? Ми змушені будемо припинити цю розмову, щоб тебе не компрометувати. Кнут Гамсун – це великий європейський письменник, Нобелівський лауреат. Геній європейської літератури. Справжній. Людина, яка створила норвезьку національну душу. Без перебільшення у своїх романах. Але ця людина підтримувала Гітлера. Вона підтримувала гітлерівську окупацію Норвегії. Вона виступала проти норвезького опору, гітлеризму, і вона написала некролог Гітлеру я би сказав, із захопленням. Вже тоді, коли все було ясно. Навіть тоді ця людина не відступила. Після перемоги у Другій світовій війні норвежці посадили його дружину, але самого відправили у... Вигнання. Ні, у будинок для божевільних, тому що сказали, що це тільки божевільні, вони його оголосили божевільним. В цьому будинку він написав один з кращих своїх романів, який потім розійшовся величезним накладом по всій Норвегії. Він вже був Нобелівським лауреатом на той час. Він залишився норвезьким письменником номер 1. Але норвежцям дуже важко. І я був в Норвегії, коли був якийсь ювілей Гамсуна, і вони вперше вирішили, що вони або якусь там поштову марку зроблять, або якусь там видадуть ювілейну колекцію фільмів за книжками Гамсуна. Це був референдум у них на цю тему? Ні, це просто уряд вирішив, без референдуму. Але ніякої вулиці Гамсуна немає. Є вулиці Іпсена, є вулиці Гріга, скільки хочеш. Є вулиці Оля Бюля, великого норвезького скрипаля, який там фінансував розвиток норвезької культури. Але вулиці Гамсуна ти ніде не знайдеш ніколи. Але він від цього не перестає бути головним письменником Норвегії. І це і є відношення. Не вшановуйте людей, які поводилися по відношенню до країни аморально. Вам не потрібна вулиця Бучми, чи там знак Бучми у Львові. Але Бучма від цього не перестає бути великим актором. Габріеле де Анунці був прихильником фашизму. Людиною, яка стала фашистом до Муссоліні. Людиною, яка окупувала Рієку, щоб повернути її італійській державі. Встановила там фашистський режим. Сама. Але це великий італійський поет. Що з цим можна зробити? Як викреслити твори з культури? І для чого їх викреслювати? Якщо ти викреслюєш твори з культури, ти йдеш шляхом авторитарних режимів. Але ідея в тому, що ми не вшановуємо в країні, для якої важливим є державний проект, ми не вшановуємо тих, хто фактично боровся з цим державним проектом, це абсолютно логічно. Не потрібно називати вулиці і площі. Не потрібно проводити урочистих зборів, потрібно проводити наукові конференції, тоді все буде нормально. І потрібно розуміти, що це весь масив, оцей український, він свій, а масив, скажімо, створений російською мовою, це частина російської культури. Не треба боротися за образ Булгакова. Треба боротися за образ Бажана. Ну от і все, це дуже просто. Тому що ці люди робили вибір, і в кожній культурі так є. А як німцям жити з Юнгера, скажімо, з всіми цими письменниками і
кінематографістами, І композиторами. композиторами. Як жити з Гаупманом, який стояв поруч із Герінгом на якихось урочистих зборах. Але добре, Гаупман просто стояв поруч. Він просто залишився в Німеччині, став офіційний письменник, але його твори, вони далекі від пропагування. У мене цієї є ідеї. саркастичні. А Юнгер? Всі ж знають, що найбільший німецький письменник тих часів – це Юнгер, а не Томас Манн. Але Юнгер був просто прихильником нацизму. Його твори – це фактично ідеологічне обґрунтування нацизму, але від цього він не перестає бути великим німецьким письменником. Питання іншого характеру. Чи потрібний євреям Вагнер в Тель-Авіві? Я не впевнений. Так як нам може бути не потрібний Пушкін чи Достоєвський в Києві. Але це не означає, що ізраїльтянин, який приїде до Берліну, не піде слухати оперу Вагнера. Розумієш? Вагнер все одно переможе. Просто я не впевнений, що його потрібно грати на цій землі, де живуть люди, які пам'ятають тих, хто загинув внаслідок того, що такі люди, як Вагнер, створювали підмурів'я для нацистської ідеології. От і все. Постійні глядачі і глядачки проєкту підтримки «Планети людей» від The Ukrainians Media вже знають, що наприкінці сезону серед вас усіх ми розіграємо унікальний артефакт. Це книга «Планета людей», де зібрані фотографії і дописи усіх гостей, героїв та героїнь нашого проєкту. Для того, щоб взяти участь у розіграші цієї книги, просто зараз перейдіть за посиланням, яке ви знайдете у описі до цього відео, і станьте амбасадором спільноти The Ukrainians Media. Віталію, прошу тебе написати у цій книзі те, що ти би сказав другові, який перебуває у відчаї. Тепер фотодоказ. Тримай книгу в руках, прошу. 3, 2, 1. Все, махай. І що з цим робити? Махай, щоб воно більше світло вибрало. Махати. Загальною темою нашої сьогоднішньої розмови все-таки є і культура скасування, і репутація, і авторитет. І ми, до речі, про авторитетів ще поговоримо трошки пізніше. Але зараз я хочу все-таки поговорити про культуру скасування у часі, коли соціальні мережі вирішують все. Я себе особисто на цьому ловив, і мені здається, що дуже багато людей також це зауважують, що коли навколо кенселять інших, скасовують інших людей, то і ти, намагаючись висловитися, ти Бути думаєш, в мейнстрімі. ні, може я змовчу, може буде якийсь кращий інший час. Скажи, ти себе ловив на такому в якийсь момент? Ні. Тому що я намагаюся дотримуватися власної думки. Мені абсолютно не цікаво, як буде кон'юнктура складатися навколо інших людей. І в мене є завжди приклади людей, які підтримували мене у складних ситуаціях, коли намагалися створити для мене якісь там проблеми репутаційні, і ці люди завжди мене підтримували, будучи для мене моральним авторитетом. Це Мирослав різні? Марінович, скажімо, от завжди. Чи Борис Гудзяк. Я завжди від них в складних ситуаціях чув слова підтримки. І розумів, що хай там маса людей може піддаватися ось цьому інстинкту, а люди, у яких є справжній моральний стрижень, вони зберігають довіру. Це ж важлива річ. Довіру до мене, а значить до тієї позиції, якої я дотримуюсь. От я тобі навів ці приклади. І от в ці складні моменти вони мені приходили на допомогу. Я дуже, я б сказав, впевнено тримаю удар сам по собі, але на відміну від свого організму. Я кілька разів зустрічався з ситуацією, коли в мене на ґрунті якоїсь такої там серйозної саме небезпеки або особистої, або репутаційної починався бронхіт. Реальний, серйозний бронхіт з ускладненням. Я це кілька разів в житті переносив. І от в ці моменти така підтримка, вона тебе зціляє, якщо завгодно. Дорогі глядачі і глядачки, а зараз ми просимо вас у коментарях залишити повідомлення від себе про те, наскільки часто і чи взагалі ви особисто ловите себе на самоцензурі і як вам вдається із цим впоратися.
Віталію, ти згадував про свій юний вік. І Нинішній юний вік. Ні, перший юний вік Віталія Портнікова. Але також ти згадував і про свою єврейську ідентичність. У мене щодо цього будуть запитання. Тому що, ну, навіть якщо говорити в контексті от, скасування, знищення, стирання, то єврейський народ – це та нація, яку намагалися не один раз і дуже жорстоко стирати із лиця землі, із історії, і з культури. Водночас ти з великою любов'ю завжди розповідаєш про свою родину, про своїх близьких, далеких родичів. Наскільки культура, сімейні традиції сформували тебе як Віталія Портнікова, якого ми сьогодні маємо на планеті людей? Так, це ж культура ідентичності є. Це ж коли це складається. І, до речі, українцям це, мені здається, має бути зрозуміло як на багатьом народів, тому що в українців сімейна культура – це важлива частина спадщини, це те, де зберігалося українство століттями. У євреїв рівно так. Єврейська ідентичність зберігається в сім'ї, в храмі і в слові. А де зберігається українська ідентичність? В сім'ї, в церкві, в слові і в землі. У євреїв не вистачало ось цього чинника. Землі, яка була надбана тільки реально повернута як державність тільки в 20 столітті. Але ось ці три компоненти, вони спільні для українського і для єврейського народів, тому це буде абсолютно зрозуміло. І я от розповідав, мені здається, нещодавно історію, яке для мене було це цивілізаційне відкриття. Я дивився на Ютубі уривок з якогось фільму, який, до речі, ніколи не вийшов на радянські екрани. Але такий радянський звичайний фільм, нічого в нього особливо немає. І там просто звичайна київська квартира. І вони сидять і співають Коченка, який грає роль патріарха сімейства, і його діти співають українську пісню. Це київський романс «Прилетіла канарейчика». І для мене це були шокуючі кадри. Я можу пояснити, чому. Коли були дні народження моїх родичів, приблизно в такій квартирі, то це теж завжди супроводжувалося якимись піснями на їдиш. Чому вони могли говорити російською мовою між собою? Але співали вони на ідиш. І коли вони співали на ідиш, я сидів там маленькою дитиною і думав, от ми тут сидимо, а в квартирі поруч навіть не уявляють собі, що так це може виглядати. Вони, напевно, співають якихось там радянських пісень. «День Побєди», «Как он порохом пропав» і таке інше. І коли я побачив цю київську квартиру, я раптом зрозумів те, чого я чогось не розумів ніколи, хоча я людина, яка виросла в українському культурному середовищі, а не в єврейському, розумієш? Яка з шкільних років спілкувалася з українськими письменниками, там, поетами, діячами культури, так склалося. От, що в сусідній країні, квартирі люди могли рівно так сидіти і співати українських пісень і думати, що це ми співаємо радянські. Ну, які ж вони ще можуть пісні співати? Вони ж нічого немає. І так ми жили в цьому герметичному просторі. Тому я і кажу, тому це українське, воно так завжди зберігалося, так створюється любов. До речі, любов. Ти любиш Україну? Так. А вона тебе? Я думаю, що завданням нашим є любити маму. Це важливий момент. Любов, вона працює не так. Ми можемо сказати, що ми любимо Україну. Це правда. Але якщо ти мене запитаєш, чи люблю я Ізраїль, я не можу дати на це відповідь. Бо тому що я знаю абсолютно іншу річ. На рівні хімії. Я знаю, що Ізраїль любить мене. Я це просто знаю. Коли я вперше приїхав до Ізраїлю, мені було 29 років. Я приїхав. Я вийшов з цього автобусу, в якому нас везли. Мені здається, що це було десь вперше. Вперше десь ми зупинилися, мені здається, в Латруні десь. І потім поїхали до Єрусалиму. І я був ошелешений абсолютно. Тому що я ніколи не думав, що таке буває. Я прожив майже 30 років, і я не знав, що люди таке відчувають. Що проблема не в тому, що ти когось любиш. Проблема в тому, що є країна, яка любить тебе. Ти сидиш, ти не можеш сказати, о, я люблю її, це моя батьківщина. Нічого цього не відбувається.
Ти просто відчуваєш любов повністю повернута на тебе. Ти там, і ця країна тебе любить. Ця земля тебе любить. Вона нічого навіть від тебе не очікує. Оце як батьки. Ми Україну любимо як дружину. Це наш вибір, ми її любимо. А є люди, яких любить Україна. Якщо ти не можеш цього сказати, то це величезна проблема і для твоя і моя, розумієш? Тому що я тебе хочу сказати, що ми зможемо знайти людей, щоб кожному задавати питання. Є люди, я знаю таких людей. Вони не обов'язково тут знаходяться. Це можуть бути якісь українці з Канади чи Сполучених Штатів, які живуть там. Вони можуть любити Америку чи Канаду. Вони приїздять сюди. І в них рівне таке почуття. Я їм заздрю. Я знаю цих людей, деяких особисто, які відчувають, що Україна любить їх. От мій друг з юності Роман Ващук. Я от коли його бачу, я розумію, що Україна його любить. Він може любити Канаду. Але Україна його любить, і це видно. Його контакт з Україною саме такого рівня. Пам'ятаєш, у жовтні ти мене запросив на святкування єврейського Нового року? У Львові. У Львові. Так, тому що я був тоді якраз у Львові, пам'ятаю. Дуже дякую тобі за запрошення. Я думаю, ти не пам'ятаєш, що там відбулося, але в мене є для тебе сюрприз. Будь ласка, сюрприз в студію. Так, дуже дякую. Це баядерка. Ти мені тоді вислав рецепт своєї бабусі. Дякую. Записаний, очевидно, з її рецептової книги. І я, відверто кажучи, скориставшись допомогою моєї мами, львівської кулінарки пані Стефи, Перше інтерв'ю в моєму житті, яке мало сенс. і штучного інтелекту, ми всі разом розшифрували рецепт твоєї бабусі і приготували я особисто вчора ввечері, цілий вечір провів на кухні. Це тісто буде пісочне у нас. Скоріш за все, ми не знаємо, тому що рецепт, який я отримав, це був скоріше перелік інгредієнтів, записаний ручкою в блокноті і переписаний потім в мобільний телефон. Тому насправді для того, щоб це тісто вдалося, мені довелося провести ресерч. Мені допомагали мама, пані Стефа і штучний інтелект Gemini. Ти навіть ще не куштував, треба це спробувати. Крем куштував. Ну, ти як дитина. Я теж завжди декуштував крем. І потім доводилося його перероблювати. Тому це тобі від планети людей, щоб було солодше. Ми потім з командою, я сподіваюся, скуштуємо. Але повертаючись до твоєї бабусі. У мене дві бабусі, та двох бабусь. До твоїх двох бабусь, до твоїх двох дідусів. Але я не знав жодного свого дідуся. Мій дідусь один загинув під час Другої світової війни, йому було 23 роки. Хлопчиком фактично загинув. А інший дідусь помер до мого народження, а перед цим років 15 лежав паралізований. Моя бабуся за ним доглядала. Теж після фронтових поранень, звичайно. Так що ще мене виховували вже бабусі. Дідусів не було. Я міг реконструювати образ мого дідуся з його братів одного, а образ іншого дідуся в мене залишився тільки на фотокарті. Я навіть не знав родичів з цього боку. А як бабусі тебе вчили? Що таке хороша людина? Це яка людина? Ой, мої бабусі були дуже різні люди. Старозавітні і новозавітні? Ні, абсолютно різні люди. Це просто... Вони одна з одною навіть ніколи не могли і близько спільної мови знайти. Це було навіть щастя, що вони такі різні. Моя одна бабуся була киянкою. Такою справжньою київською панночкою. От. В якої ще був досвід московського життя, бо вона в 30-ті роки певний час жила в Москві. Не від хорошого життя, тому що тут теж їсти було нема чого в Києві, і відправили, щоб якось сім'ю прогодувати на кілька років в Москву, як це не дивно звучить. Нам здається, що в Голодомор все у всіх було прекрасно. В містах, можливо, і у когось було, а у мого прадіда, який сам був розкулачений, по суті, розкуркулений, і будинок наш забраний, у нього теж не було грошей на сім'ю. Значить, вона була такою от киянкою. А моя бабуся, мамина мама, вона була з Черкащини. Вона була така втіленням єврейської жінки, просто хрестоматійної єврейської жінки, класичної єврейської жінки. Ще з Черкащини. Ну от. І це така була сім'я.
І вона, звичайно, в цьому плані для мене була такою, я б сказав, особленням традиції. А моя бабуся, баядерко, якою ми тепер бачимо, вона була для мене особленням такого міського єврейства. Зрештою, ти ж розумієш, що це польський рецепт? Східноєвропейський, як я вивчив. Східноєвропейський, так. От, і всі оці рецепти, які були в бабусиних зошитах, вони от були от такими. Це була міська вже кухня. Вона була саме займалася кондитеркою, а моя бабуся з Черкащини любила готувати там книшес чи таке якесь кисло-солодке м'ясо. От, завжди було оце змагання між єврейською кухнею моєї бабусі і сестери, саме блюдами, і кондитеркою моєї бабусі батькової мами. Тому це завжди всі свята були, то вони там готували оці всі блюда, а потім значить, все це кисло-солодке м'ясо, весь цей... Фаршмак. Да, звичайно, гефілте фіш, фаршмак, все це. А потім виходила на авансцену моя бабуся із баядеркою, із пирогом з яблуками, із пирогом з вишнями, із заварними тістечками. І я завжди, господи, після цього стола, ще 10, з пирогом папахою, з чимось ще, вона завжди, їй же хотілося показати, що вона ж не з цього такого якогось містечка, вона зараз покаже, як треба на стіл солодкий подавати. До речі, про пиріг папаха, цей рецепт у мене теж є, це на наш другий сезон. Я хочу, до речі, наголосити, що цей рецепт, унікальний рецепт від бабусі Віталія Портникова, ви також знайдете у книзі від проєкту «Планета людей», тому просто зараз ставайте амбасадорами спільноти The Ukrainians за лінком, який ви знайдете в описі до цього відео. Віталій, але так. Я все ж таки хочу, щоб ми не зупинилися, не зациклилися на кухні. Ти ж розумієш, все ж таки, що насправді величезною частиною є культурна спадщина. Мої батьки були перерваною генерацією. Так. Вони виростали в умовах репресій. А антисемітизму і всього іншого, якщо відбувалося в Радянському Союзі, коли мій батько боявся в школу їздити. І тому вийшло, що мої бабусі, вони були єврейками, і їхні сестри. З цінностного і з культурного розуміння єврейками. Так, бабуся була київською єврейкою. Це зовсім не те саме, що бути єврейкою з Черкащини, з Кам'янки. Але це все одно єврейська традиція. Її батько, моєї київської бабусі, був старостою в Київській синагозі. Шамесом. А батьки вже були євреями опору, так мовити, політичними євреями, які згадували про своє єврейство тільки у відповідь на антисемітизм, але не внутрішньо євреями. Єврейська культура, єврейська традиція, все це було поза ними. А вийшло, що моя генерація вже виховувалася дідусями і бабусями. Я вже знову був єврей. І моя старша сестра моєї бабусі з маминого боку, яка була образно комуністкою з 50-річним стажем. В неї був значок. 50 років КПРС. Вона все зробила для моєї єврейської освіти. Це дивовижна річ. Чого вона тебе не вчила? Ну, вона... Ну, як чому? По-перше, вона підкладала мені єврейські книжки. От була умовна бібліотека пригод. Що дитина читає в шкільному віці? Робінзона Круза. От тобі Робінзон Круза, ти потім приходиш, віддаєш Робінзона Круза, і тобі кажуть, тепер оце Шоломаш. Ось Джонатан Свіфт, а це Шолом Алейхем. Почитай, будь ласка. І так я зрозумів. Були платівки з єврейською музикою. Це в цій квартирі на Печерську, де я живу, це було таке місце, де вона плекала цю єврейську ідентичність. Вона нічого мені ніколи не казала, бо я ж кажу, вона була комуністкою. Але вона робила. А вона робила, вона хотіла виховати мене не як комуністом, а євреєм. Не євреєм національно, а євреєм з точки зору культурної спадщини. І в неї все вийшло. Я досі думаю, це дивовижно, в неї все вийшло. Причому вона ніколи не декларувала цього наміру, тому що він, очевидно, він був в неї інстинктивний. Це як, умовно кажучи, птах в гнізді. Розуміє, що йому потрібно робити, але не може цього висловити. Вона померла першою з моїх родичів, мені було тоді років 20. Я вчився ще тоді в університеті, але вона от за цей час сама, вона була старшою сестрою в цій сім'ї, от таким теж матріархом таким.
Вона сама фактично зробила ось цей внесок, який не могли зробити мої батьки. Мій батько цікавився швидше там Ізраїлем, ніж єврейською культурою, єврейською Ізраїлем як державою, яка опирається, скажімо, там Радянському Союзу. І для нього була це гордість, що це держава єврейська, а він єврей, і от вона там зриває якісь плани Радянського Союзу. Це була політика. Але окрім політики ж має бути культура. Те, що єврей, це ось такий момент. І це дуже було цікаво. І, до речі, це сприяло моєму, що завгодно, українському світогляду, тому що для мене Україна завжди це було ще питання справедливості. Я розумів, що якщо там євреям вдалося відновити державу, то і українці рано чи пізно її мають відновити, тому що це питання справедливості, це завжди було синтезом. Так що просто щоб не виходило, що я не сприймав єврейство через фаршировану рибу, я відразу скажу. Тому що для мене якраз кухня це була просто там звичайне життя. Якщо ти живеш у єврейській родині, ти весь час змушений погодитися з тим, що бабуся тебе годують. В українській те саме. В українській те саме, та, звісно. От. Але тут було щось більше. І це був дуже важливий момент. І, до речі, саме тому я інстинктивно тягнувся до українського культурного середовища. Ми в якийсь момент вечеряли з Оксаною Забушкою, вона мене почала запитувати про якесь єврейське середовище в Києві в часи моєї юності. Я їй казав, я не знав цього середовища. Як? А я ж з ним спілкувалася. А де ти був? Ну як, я спілкувався з українцями. Тобто ми добирали там... Тебе з Забушкою переплутали тусовки. Ні, просто ми добирали, можливо, те, чого нам не вистачало у власному середовищі. От якщо повертатися до виховання, ще одне питання. Я пам'ятаю просто, щонайменше там в шкільному середовищі побудувала оця фраза «а що люди скажуть?». Чи в твоєму вихованні було таке, що скажуть сусіди, люди, що подумають інші? А я ж тобі вже розповідав, що це було герметичне середовище. Воно в єврейському розумінні якраз розповсюджувалося виключно на сім'ю і на близьке коло. А все інше існувало поза цим герметичним середовищем, і було абсолютно очевидно, що воно може бути абсолютно іншої точки зору і незрозумілої нам. Угу. Тому на це не можна було орієнтуватися. Так, до речі, це, як я виявив, було і в українських родинах, тому що якщо б ми орієнтувалися на оце середовище, що вони скажуть, то я був би абсолютно іншою людиною. Був один момент, коли я виграв республіканську олімпіаду з літератури. Телевізійно. Мене показували по Першому каналу телебачення. Це було з російської літератури, а українську я не виграв, хоча я дуже хотів виграти. І в мене був друг, який виграв обидві олімпіади. Він зараз дипломат в Ізраїлі. Він був з Малина, з рідного міста мого дідуся. І от він тут такий от здібний єврейський хлопчик, який виграв і російську, і українську олімпіаду. А я українську не виграв. Теж телевізійно його, значить, двічі показували, думаю, бачите, от єврейський хлопчик має виграти обидві олімпіади. Чому я виграв тільки? Ну, врешті-решт, єврейські хлопчики показали тричі, що не менше. Так. От, і я міг би так рахувати, але євреї так не рахують. От. І після цієї олімпіади, коли я був першим в своїй школі, як я виграв таку олімпіаду, то розумієш, телебачення. Вперше мене показали по телебаченню. Не востаннє, на щастя. От, я отримав 4 в четверті по російській літературі. До речі, теж перший і останній. І мій батько, який ніколи в житті не був в моїй школі, ніколи в житті, один раз пішов. Тому що, як правило, він маму посилав займатися моїми шкільними справами, якщо що. Якщо ми викликали батьків, то цим займалася мама. А тут йому просто стало цікаво, тому що це не сходилося в його розумінні. Він економіст же за освіти, в його розумінні логіки не сходилося. І він пішов. А тоді, значить, російську літературу нас викладала дуже відомий педагог, вона і зараз дуже відомий педагог. Народний вчитель країни, видатний педагог, вона і зараз є на Олімпі. Але тоді це була інша людина, молода. І він говорить, чому ви поставили 4? А вона говорить, та слухайте, ну вам потрібно правильно виховувати свою дитину. Він висловлює у творах власну думку. І мій батько прийшов і сказав, все ми робимо правильно, не звертай на неї уваги. До речі, ця історія мала фінал, що ми колись я був колись у ювілеї
моєї школи. Я прийшов, і не це ювілей, це не так давно було. У нас багато чудових людей закінчили цю школу. Сережа Рахманін закінчив цю школу, ми разом вчилися. Павло Рябікін, наш недавній віце-прем'єр, посол в Що Китаї. це за школа? Десь Закінчив цю школу. І це звичайна школа, просто у нас були дуже хороші вчителі. Це школа на Євбазі, умовному, в Києві. Це 41-ша школа, я її закінчив. От. І ми сидимо, значить, в такій імпровізованій президії. Я сиджу, звичайно, поруч із своєю цією колишньою викладачкою. Вона не викладає в нашій школі, але вона прийшла, тому що вона видатний педагог, і вона мені говорить: яке радий, Віталій. Яке радий, що ти тут поруч. І я кажу: ви знаєте, рад діти маю я. А не ви. Тому що ви б тут були в будь-якому разі. Ви це заслужили своєю ролі в українській педагогіці. І так ми обмінялися теплими словами. Так що все ж таки своя позиція має значення. Визначально. Визначально. У мене до тебе два останніх запитання. Перше, рубрика «Порадниця». Якщо на зараз дивиться людина, яку цькують, що ти можеш їй порадити? Вірити в себе і вірити в свою правоту і не звертати увагу на тих, хто хоче знищити її життя. Тому що завжди у людини, яка щось робить, будуть ті, хто її підтримує, і будуть ті, хто її не підтримує. І я завжди, коли йду по вулиці, люди до мене підходять і кажуть: щиро вам дякуємо, ми дуже вам вдячні, ви для нас багато що робите. Я завжди розумію, що поруч може йти людина, яка мене ненавидить. Я просто це усвідомлюю. І знову, чим більше людей до мене підходить із теплими словами, тим більше я розумію, скільки людей мене може не любити. Я просто віддаю собі цьому звіт. І я радію, що вони хоча б не підходять, тому що бувають ситуації, коли абсолютно інша ситуація. Значить, навколо тебе така атмосфера, що людина, яка тебе ненавидить, може тобі тільки написати, що я тобі голову відірву. Це вже те, заради чого варто жити, що люди, які тебе не люблять, хоча б не насмілюються тобі це сказати в обличчя, але вони є. Не може їх не бути. Я вже не кажу про те, що всі ми робимо помилки, і тоді нам можуть абсолютно заслужено пред'явити якісь претензії. Я не вважаю себе святим. Навіть у біблейських пророків були помилки, що ж мені там казати, якщо я продовжую цього жанру літературного. Так що в цьому плані, звичайно. Я тебе процитую. Майже рік тому ти читав лекцію незалежності, це львівська традиція на меморіалі Небесної Сотні кожного року. Так, це було дуже почесно. На День Незалежності запрошують визначних українців прочитати таку лекцію, і я тебе поцитую. Я пам'ятаю цей ентузіазм майданів, я пам'ятаю черги в магазини зброї і в ТЦК в перші дні Великої війни. Але разом із цим, на відміну від Володимира Путіна, я хочу сказати вам одну важливу річ, сказав Віталій Портніков. Поки що все іде за моїм планом. За тим планом, який я собі накреслив 24 серпня 91-го року, коли я побачив на табло цифри голосування за незалежність. Питання: все і далі йде за твоїм планом? Звісно. Українська держава вистояла вже 3,5 роки. Ми прекрасно розуміємо, що Росія не може знищити цю державність. У цієї державності ще попереду чимало випробувань, але вона продовжує йти. Для українців, для українського народу найголовнішим питанням є збереження державності. І з точки зору Путіна цієї державності не мало б бути вже кілька років поспіль. Я ж знову кажу, це може бути складна державність. Ми можемо перейти через дуже складні етапи, але є збереження державності українців, враховуючи українську впертість. І те, що в цій державності, як правило, зацікавлені саме люди із пасіонарною візією, воно дає надію, що зрештою Україна займе своє місце в сім'ї українських європейських народів. А це і був мій план. Дякую. З нами був Віталій Портніков.